Візілотон сповільнює помутнення кришталика при катаракті. Від Олександра Іваннікова є запитання до вас, пане Романе. Розкажіть про дистанційне мінування. Купа мінметеликів зараз, він стверджує, є на Харківщині. Ми в той же час знаємо, що Запоріжжя повністю усе заміноване. Яка, в принципі, відстань від позиції ворога вважається безпечною, щоб на міну не натрапити, якщо було дистанційне мінування? Та й загалом, чи є можливість якось їм запобігати? Смотря чим. Діло в тому, що дистанційне мінування може виконуватися на дальність 70 кілометрів смертельно. Потому тут, смотря какая кассета отработала, и здесь вот, если уже реально, то где-то километров за 100 от линии фронта, может быть, и будет безопасное расстояние. Уже ближе 70, уже проблемы, засыпают смерчами, дальность 70 километров. А то, что сейчас и вдоль линии фронта, это дальность 5-15 километров, от 5 до 15, работают установки по минированию противопехотными минами. Вот дальность 5-15 километров от точки пуска. Ну, а где-то точка пуска бывает километров за 5 до линии фронта. То, из реальности тогда вот массово засыпают. Это в 10-километровой зоне от линии фронта. Лепестками, да, и это большая проблема. Он может долго лежать и потом чуть ли не пылью зарасти, потом взорваться. А есть взводятся эти лепестки на временной взрыв. Некоторые не совсем умные люди эти лепестки собирают, так как они вроде как не взорвались. Но они не должны были взорваться. Они потом в руках взрываются. Или в кармане, или в сумке, или дома где-то, или в гараже. То есть близко подходить нельзя к этим лепесткам, потому что отрывает руки, ноги. Задача не убить. Задача как раз вот чем опасны все эти противопехотные мины, у них задача не убить, а нанести увечья, несовместимое с выполнением служебных обязанностей в дальнейшем. Оторвать стопу, оторвать руку. То есть человек остается живой, с ним начинают возиться очень много людей, и переброски, перевозки, и потом в том числе калеки остаются. Вот такое негуманное в этом смысле оружие. Но россияне им пользуются. Это противопехотные мины разного пошиба. Нагадаємо, що росіяни, вони до цивільного так само населення, а ці пелюстки, про ми міни, які щойно говорили, вони дуже сильно загрожують саме цивільному населенню. До цивільного населення росіяни відносяться як справжні терористи, і випадок із Краматорськом – чергове свідчення тому. Наразі відомо вже про 10 загиблих, я не встиг відстежити, можливо, ця цифра навіть уже і зростає. Більше 60 поранених осіб, ну от останні я бачив зведення від Нацполіції, 10 загиблих. Вистріли ракетами С-300, ну просто навмання, стрільба з метою якомога більших цивільних жертв. Я так розумію, пане Романе, що єдиним методом цьому перешкодити – це знищити тих, хто запускає все це, правильно? Немножко не так. Не просто так були відправлені ці ракети. Значить, контрики СБУ Малюк руководить. От що значить поставити молодого і перспективного на управление служб безопасности. Контрики приняли и вычислили, и приняли корректировщика, который направил эти ракеты на это кафе. Сейчас проводится следствие, он уже признался, видео его признания есть в сети, потому не все так просто. Причем это грушник, это вот такая же торпеда, которых контрики приняли на южноукраинской атомной. То есть вот такие торпеды, которые грушники, ГРУ, это главное разведуправление российской армии, генштаба российской армии, они запускают либо со стороны России, либо вербуют таких корректировщиков. Вот этот корректировщик Краматорский, работник там, по-моему, газовой службы, вот он наводил эти ракеты. И именно конкретно на эту кафешку. То есть было целенаправленное убийство украинских гражданских лиц. Целенаправленное. А это в чистом виде геноцид. Вот это российский геноцид украинской нации.
Ще одна новина важлива сьогоднішнього дня. Стосується вона офіційної зміни керівництва Укроборонпрому, головного державного підприємства, яке відповідальне за власне розробку і модернізацію української техніки. Друзі, я декілька запитань просто дуже важливих ставлю від себе. Ви не забувайте писати їх свої запитання у чаті до трансляції, адже важливо відповідати на ті питання, які вас турбують. Ми ще маємо час, я думаю, що ще не низько пан Роман зможе відповісти, проте от маємо певні дороговказні, я би навіть так визначив запитання, зокрема, Укроборонпром є одним із таких. Новий керівник, ним став Герман Сметанін. Йому 31 рік, раніше Герман Сметанін очолював Харківський завод імені Малишева. Тобто, в принципі, новий керівник Укроборонпрому вийшов із галузі, хоча з іншого боку, навіть до Харківського заводу є чимало питань, погодьтеся. Танки Оплот, які би там мали вироблятися, вони не вироблялися в достатній кількості. Українські БТР-4, які прекрасна розробка, їх немає у нас на фронті в достатній кількості. І чимало інших ще питань по цьому є. Наскільки ви оцінюєте це призначення як те, що здатне змінити ситуацію на суттєво на нашу користь? Тому що ми воююча країна, і наше виробництво воєнне має бути надзвичайно потужним. Ну, исходя из того, что было, наверное, хуже же нельзя сделать. Потому любой новый руководитель, он точно приведет положительные моменты. Привнесет. Большая проблема в Министерстве обороны. Об этом все умалчивали. Но эта проблема идет еще с Советского Союза. Она осталась в российской армии. Это коррупция, это некоторые моменты, связанные с подковерной борьбой в управлении. То есть и очень большие деньги. Большие деньги проходят через Министерство обороны, любое Министерство обороны, любой страны. Большие деньги, естественно, проходят через Укроборонпром. Потому это самое такое, одно из коррупционных секторов любой армии, не только нашей там или еще какой-то. И здесь чем чаще идет замена, и чем моложе руководители, тем лучше. Потому даже с этой точки зрения то, что убирают старых и ставят молодых, это хорошая и правильная перспектива. Я вот помню себя тоже, в 28 лет уже был замкомандира эскадрильи, в 31 год командир эскадрильи. И управление подразделениями уже, если есть, надо научиться управлять замами. Вот самый оптимальный вариант. Когда у руководителя есть замы и научишься управлять замами, их должно быть как от 3 до 7, то дальше уже все равно на каком этапе, на какой жердочке власти находиться. Главное вот это умение в себя выработать. А люди, чем раньше они в этом... вернее, вырабатывают это умение, чем моложе, тем лучше. Вот человек, который заходит сейчас на Укроборонпром, он как раз может показать хорошие результаты, если сменит всю команду. А это не смена одного лица на другое. Если останется та же команда старая, ничего не произойдет. А вот если этот человек сменит всю команду Укроборонпрома, всю вот в качестве иллюстрации. Работал Укроборонпроме, до свидания, пожалуйста, работайте в другом месте. И новая команда заходит. Вот только так можно что-то изменить. Это касается Министерства обороны Украины. Та же картина. Убирать надо всех, все Министерство обороны. Они понимают, о чем речь, и отправлять на заслуженную пенсию. Они уже все пенсионеры по времени выслуги. Заменять полностью молодыми кадрами Министерства обороны в том числе. Есть тем, не должно быть связи со старой советской системой. Никакой связи. И это касается не только, допустим, Укроборонпрома, Министерства обороны, это касается всех ветвей управления, всех ветвей власти. Пока мы их не заменим или не распустим и создадим новые, самый оптимальный вариант здесь – Михаил Саакашвили молодец в этом смысле. Вот он показал, как правильно надо уходить от проблем старого совка. Большая проблема любой постсоветской страны – это БРМ, бывшие работники милиции. Это надо вызывать все руководство Министерства внутренних дел, говорить, что с завтрашнего дня государство Грузия или государство Украина в вашей помощи не нуждается, и распределять обязанности по другим силовым ведомствам. Вот так надо проводить реформы, и так надо менять управление государством. Ну а то, что молодых ставят, ну это хорошо. Это как, по крайней мере...
Побачимо, пане Романе, тому що є великі питання. Ми навіть обговорювали це в ефірі Радіо НВ. Мої колеги Власта Лазар, зокрема, спілкувалася із колегами іншими з Української правди, обговорюючи це призначення. Багато питань таких апаратних. Чи зможе новий очільник Укроборонпрому, який приїхав з Харкова до Києва, знайти свою команду? Чи дадуть йому взагалі можливості зробити цю команду? Чи не буде цього супротиву від корупційної ланки системи? Тому що ми розуміємо, оборонна сфера – це величезна. Просто кладязь фінансів, які інколи не зрозуміло куди, в якому напрямку йдуть, і неможливо це все проконтролювати. Хоча можливо, якщо дуже це хотіти, але ясна річ, що є багато різних інтересів. Про роботу Укроборонпрому зрозуміло. Воюючій країні потрібна така організація. І надзвичайно потрібно, щоб ми виробляли більше снарядів, більше техніки. Це, до речі, перед Сметаніним стоїть один із таких пріоритетів. В той же час Сполучені Штати Америки, наші партнери, ми на них теж сподіваємося, вони виділили черговий пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів з фондів Пентагону напередодні. Там є, ви вже згадували про це, бойові машини піхоти Бредлі 30 штук, 25 бронетранспортерів Страйкер. Відновлюється поновлення наших втрачених ресурсів від Сполучених Штатів Америки. Проте наші глядачі, от декілька таких запитань було. Одне з, наприклад, від Стенді, хоча їх було справді декілька, 3-4, напевно, однаково звучали. Чому ленд-ліз від Сполучених Штатів не працює? І чи потрібно зараз взагалі цю тему якось підіймати? Ленд-ліз був ініційован республіканською партією, а Байден – демократ. І ленд-ліз, правильний ход був іменно ініційован второй партії. Ну, а Байден в прошлом году просто уселся на эту тему, его подписал, подал его от себя, протянул его через, ну, то есть, естественно, раз республиканцы подавали, а Байден брал под себя, то, естественно, приняли этот закон про ленд-лиз, заканчивается он в конце сентября, осталось 3 месяца по ленд-лизу. Но так как это республиканская подача, а там есть свои аппаратные, в том числе эти политические игры, то Байден этот ленд-лиз не запустил и не запустит. Пока он будет, ну, а здесь получается 3 месяца осталось, потому можно на ленд-лизе ставить большой крест, понимая, как это все происходит. Що ж, є у нас іще інші запитання від наших глядачів, зокрема на тему Сполучених Штатів, тому що з'являлися різноманітні повідомлення про те, що США спонукали Україну не завдавати ударів під час Пригожинського ось цього рейду, заколоту. Після цього було відомо, що працювала пряма лінія між Вашингтоном та Москвою. Після цього було запущено борт із Москви до Вашингтона, і от медіаспостерігач-глядач каже, питається, чи відомо щось про якісь спеціальний борт із Москви, який днями нібито полетів до Вашингтону, чи це качка, як це розуміти, як це сприймати, як це ви зрозуміли і сприйняли? Ну, то, що Сполучені Штати проти розвалу Російської імперії, і не тільки Сполучені Штати, то есть весь этот мир англосаксонський, да і Європа в тому числі, и Китай, то есть и ядерные страны. Ну, тут все, в принципе, весь світ проти того, чтобы розвалити гегемона, да. Бо є зрозумілі зв'язки з ними. Но немножко не так. Если чуть дальше посмотреть, что такое развал Российской империи. Это создание, допустим, 30-50 государств. От 30 до 50 государств. У них 21 республика, даже в самой Конституции забита. 21. А вот 22-я они туда загнали Крымскую республику, перебор, очко не получилось. Потому 21 республика уже забита, и еще несколько государственных образований, то есть реально от 30 до 50 государств может образоваться на территории распавшейся Российской империи. Что такое 30-50 государств? Ядерное оружие здесь не проблема. Дело в том, что 12-е ГУМО, Главное управление Министерства обороны России, оно будет контролировать каждый ядерный заряд. Никуда оно не разойдется. То есть, если будет переподчинение Организации Объединенных Наций, будет проведено, допустим, заседание Совета Безопасности, ядерный пул держав, сколько их там, 9-8, там непонятно с Израилем. То есть они определят, и 12-е ГУМО, получив резолюцию Совета Безопасности ООН, оно переподчинится, даст свои счета для оплаты
финансирования, денежного содержания своим сотрудникам, и никуда и ни один заряд не уйдет. Проблема в другом. 30-50 голосов в ООН. Сейчас один голос Российской Федерации при разных постановлениях и принятии каких-то решений. А вот представьте 30-50, которые в унисон будут против Америки, против Китая, неважно, против чего-то. Эти 30-50 голосов полностью разрушат то управление, по крайней мере, и ООН, и как-то миром. И вот именно этого опасаются. Это самая главная головная боль американцев в этом смысле. Потому вот полеты, прямые линии, что угодно, связанное с тем, чтобы Россия, то есть, не распалась как империя. Ну а, естественно, движение Пригожина могло к этому привести. Могло привести к неуправляемым такого рода последствиям. Потому весь мир, можно так сказать, собирал эту Россию по частям, ну а дальше посмотрим. У нас задача как раз обратная. Нам надо ее развалить. Иначе у нас эти проблемы будут каждые 10 лет, и наши внуки, правнуки с ними не справятся. Ну, власне, знищення російської армії, знищення їхнього бойового потенціалу, можливостей, ось це найголовніша задача, напевно, яка зараз стоїть перед Україною, при цьому захищаючи увесь світ. Друзі, залишається у нас буквально ще 2 хвилинки до завершення нашого ефіру. Я зараз іще одне запитання від глядачів поставлю. А ви, будь ласка, підтримайте на сам кінець це відео своїми уподобайками, тому що що більше цих лайків, то краще для того, щоб потім навіть у записі цю розмову прослухала більша кількість людей. Наразі кожен четвертий поставив уподобайку. Не цурайтеся, просто прохання від нас почуєте. Відтак, пане Романе, так, хвилина ще є в нас, півтори. Мерунес Дагон, ось такий нік у глядача, доволі такий цікавий, він що каже? Він каже, пан Світан, це заспокійливе, насправді все у нас погано. Чи зможете ви от так коротко відповісти цьому глядачеві на сам кінець? Не ешьте, дело ж такое. Да, надо верить в свою победу, надо верить в свой народ, надо верить в ту идею, за которую мы боремся. А это, с одной стороны, действительно успокоительное. А это собирает мысли, собирает в единое целое и дает растечься мозгам. И когда видишь свет в конце тоннеля, намного проще и жить, и идти к этому свету. Потому, да и фамилия у меня такая, потому кто воспринимает правильно и грамотно, и кому надо вот такое успокоительное, значит, надо принимать. Ну а кто это не воспринимает, лучше не трогать, лучше беспокоиться где-то в другом месте. Питання просто полягає в тому, друзі, що намагаємося знаходити об'єктивні відповіді, коли треба критикуємо, коли треба просто все розставити на по поличках, тому що інколи от в цьому потоці інформації не вистачає чіткої розстановки усього по поличках. Ось тоді і з'являється певний хаос, паніка, страхи. Так, звісно, є чого боятися, коли ось так, як по Краматорську, прилітають ракети. Так, звісно, є ризики і хімічних, і радіаційних забруднень. Але наше діло – це захищати свою державу. Ось це найголовніше, і про це потрібно пам'ятати. Пане Романе, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Роман Світан, полковник Збройних сил України, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт, льотчик-інструктор. Мене звати, друзі, Василь Пихньо. Підтримайте ще раз, прошу вас, своїми вподобайками це відео. Я ж вам кажу до побачення, до зустрічі уже завтра. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.